Був страшний снігопад, і вони, в общем, доїхали з Гадяча до Лохвиці, а їм треба було в Пирятин. А в них грудна дитина. А в листопаді місяці страшенний сніг був тоді. Ну, це я не знаю, який тоді рік, який це рік. Страшенний був сніг. І, в общем, вони рішились з автостанції до Пирятина йти пішком за цією малесенькою дитиною грудною. І вони дійшли туди до Деу дійшли. Ніхто не їде, нічого, автостанція була закрита, вже ніхто їх нікуди не прийняв. І вони що рішили? Це ж молоді батьки з цією дитинкою рішили стукати до людей. Ні, у будинки стукати до людей, щоб дозволили, ну, щоб пустили їх переночувати. Ніхто не відкривав. І вони дійшли, значить, оце до нашої мами. Мами вже немає, вже багато років. Дійшли, значить, подивилися вікно, це в статті, вона ж потім через багато років, ця Людмила Мірошниченко з Глобіно, вона депутат, вона зараз депутат Полтавської обласної ради, і вона була, стосується кожного, ми її бачили, оце сім'ю цієї, оце дитинку цієї Людмили, в общем. Ну, коротше, постукали вони в нашу хату, побачили, що огоньок, що бабуся там щось біля плити робить, ніхто не відкриває. Вони пішли, вже рішили замерзати. З цією дитиною ж малою, а що стається? Пишеться, що молоко, ну вона хорошо, вона багато нам пише, ця Людмила. І, в общем, коли виходить бабуся і гукає, йдіть, йдіть сюди. І, коротше, вона їх прийняла, вона їх обігріла, вона їх нагодувала. І вже як цей хлопчик вирос, вже пройшло, і не знаю, скільки вже цього, ну через багато років вона написала цю статтю, мабуть, років через 18, вже після того, як це трапилось, вже ж і мами. Ну вона пише, що ми шукали, ну ми не могли знайти цю хатину, де ми були, зайшли, ну все ж помінялось, може й заборщики поміняли, шукали цю бабусю, ну вони не могли знайти. І вона це ж написала статтю, ну ця стаття вийшла. Мир. Сама ця Людмила Глобина, вони живуть, у них своя фірма, вони взагалі бізнесменами стали. Яка стаття? В Гадячі, ні, в Гадячі вийшла ця стаття в Гадяцькій газеті. Ну, а сестрі, значить, одна прочитала, друга і каже, це про твою маму написано. І потім вже стали шукати, і була на зустріч з цією Людмилою Мирошниченко. Це 2 роки позапрошлий год вона нас. Зібралась наша велика сім'я, і приїжджала ж ця Людмила, і все. І оце була в інтернеті стаття про бабусіма. Да. Вона врятувала нам життя. Де вона жила? Хто? Моя мама? Це моя мама. Шевченка. Де? Напротив твоєго, ну, де Тетяна живе. А, вона там, де Тетяна жила. Ну, так, я ж думаю, що не по Шевченка. Це отут. По Бурмістренка. По Бурмістренка. Ну, заблудили, може, а може ну, побачили. Вони йшли, до Деу. Вони поняли, що вони до Пирятина не дійдуть. Транспорту немає, йшли, ніхто їх не візьме. І вони пішли, стали стукати у кожну хату, щоб обігріться, щоб хтось. Ну ніхто ж не пускав. Ніхто ж це. І вони дійшли. А зараз тим більше б не пустили. І вони дійшли до це. Я приїжджаю в отпуск, дивлюсь, у мами, значить, наволочка вишита на подушечці. Кажу, ма, це не наша. Вона каже, а ти знаєш, що в мене були постояльці. Які постояльці? Та от 2 молодих людей з маленькою дитинкою. Кажу, ти не побоялась їх пустити? Каже, ні, не побоялась. І оця Людмила не знала, що ставить. І вона їй на пам'ять залишила оту наволочку. Щоб хоч що-небудь осталось своє.